за власним рішенням, тобто робити такі умови, щоб заздалегідь визначити, хто ж саме переможе, отримає ці кошти. І, на жаль, дійсно, як сказав Андрій, багато які державні органи підтримують цю тенденцію. От найбільше, що вражає у цій ситуації, це підтримка з боку суддів, оскільки навіть коли деякі державні органи йдуть на зустріч закону і виявляють, притягають, намагаються притягти до відповідальності порушників, тим не менш, навіть у таких випадках суди здійснили все можливе, щоб порушники не були притягнені. Тобто, така ситуація вимагає змін, як деяких законодавчих змін, які б більш конкретно роз'яснювали суддям і, може, певним посадовим особам, у чому конкретно полягає те чи інше правопорушення, має бути обмежений перелік тих випадків, коли від відповідальності може бути особа звільнена. От, що стосується взагалі створення умов для чесних прозорих закупівель, то тут виявляються такі тенденції. По-перше, замовники у Полтавській області, але ми розуміємо, що це стосується і інших регіонів також, замовники державних закупівель дуже часто порушують закон, тому що вони просто не обізнані належним чином. На жаль, Міністерство економічного розвитку не створює умови, коли кожен замовник може отримати достатні консультації, достатні знання щодо того, як це правильно організувати. Один